О 5 ранку в Черкасах зафіксували максимальну швидкість вітру – 25 метрів за секунду або ж 90 кілометрів за годину. Як повідомив директор обласного гідрометцентру Віталій Постригань, це відповідає критерію стихійного метеорологічного явища другого рівня небезпечності. Ще сильніший вітер – 28 метрів за секунду – на Черкащині фіксували у січні 1964 року. Серед наслідків нічної негоди – повалене ураганом величезне дерево, що впало на житловий будинок у районі вулиць Смілянська Оборонна в Черкасах. Комунальники розпиляли та прибрали стовбур. Минулося без постраждалих.